страх жити краще. Сьогодні інколи нав'язуються чиновниками. Ті, хто вам говорять, що немає простих рішень, теж вами маніпулюють. Ваша мама не має жити на $70 на місяць. Ви не повинні боятись вийти на пенсію. А чи вигідна або невигідна війна Україні? Я думаю, державі є чим зайнятись, ніж як розбиратися з тим, хто якому Богу молиться. Якщо ви ставите всі оці питання і багато інших, знайте, ви популіст. Вітаємо вас. Це проект «Дзеркало часу», черговий випуск. Ми в оновленій студії, і буквально перед тим, як я звернувся до вас, ми виставляли світло і боролись з тінями. Проект, який має назву «Дзеркало часу», якраз і прагне, щоб ми з вами жили не в світі тіней, а в світі реальних речей, явищ і процесів. Ми з вами тут для того, щоб усвідомити, що є наше теперішнє, чим буде наше майбутнє. Ми інколи оглядаємось на минуле, але ми з надією дивимось у майбутнє. Ми сподіваємось, що ті, хто є сьогодні, хто керують процесами, ведуть нас в те майбутнє, яке ми собі омріяли. Нещодавно мені до рук потрапила книга, яка називається «Політики ніколи не брешуть». Провокаційна назва, але коли я відкрив і почитав цю книгу, я зрозумів, що таки дійсно так. Політики дійсно не брешуть. Політики користуються вашими емоціями. Політики адмініструють ваші мрії. Політики інколи маніпулюють вашими бажаннями. Але головне, що я бачу сьогодні, це те, що чиновники, політики адмініструють наш з вами страх. Вони багато здобувають через те, що ми боїмося. Ми боїмося жити у війні, ми боїмося ракет, ми боїмось втрат. Але є більший страх, про який сьогодні ми з вами поговоримо. Це страх жити краще. Цей страх сьогодні інколи нав'язується чиновниками. Вони нам пояснюють, що будь-яке слово, будь-яка думка про те, що Україна може жити краще, може жити безпечніше, може жити без війни, може бути заможнішою кожен громадянин. Вся ця думка, вся ця ідея інколи заперечується популярним словом, яке ви точно знаєте – популізм. Ми сьогодні поговоримо з вами про те, а чи варто бути популістом, а чи можна бути популістом. І головне – а чи потрібно соромитись бути популістом? Адже чи варто соромитись мріяти про країну, яка живе не в світі тіней, а в світі світла? І так, ключове питання. Популізм. Що це? Що ви про нього знаєте? Можете написати в коментарях, як ви сприймаєте популізм. Що це? Хто це? Хто ті чиновники, політики, можливо, політтехнологи? Можливо, є серед ваших знайомих людей, люди, які говорять популістичні речі. Що таке бути популізмом? Хто такий популіст? Якщо ми відкриємо з вами Вікіпедію, не будемо з вами відкривати глобальні великі видання, енциклопедії, давайте оберемо просту звичайну Вікіпедію. Що ми там почитаємо? Популізм від слова «populus» – народ. Народ. Це політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, їхніх надій, страхів, незадоволення життям і ґрунтується на протиставленні інтересів широких мас населення інтересам еліти. Таке просте пояснення, але як глибоко воно вкорінене в наше з вами життя. Популізм виникає там, де ви ставите питання, які, здавалось би, нічого не мають спільного з якоюсь провокативністю або з бажанням підірвати авторитет влади. Це прості питання. Чи турбується про вас влада? Чи чиновники думають лише про своє збагачення? Чи є в країні корупція, а можливо мародерство? Чи інтереси народу ігноруються? Чи податки занадто високі? Чи йдуть ці податки на ваше благо? На облаштування інфраструктури, на облаштування дитячих садочків, ваше пенсійне забезпечення і ваших батьків? Чи медицина, освіта, дороги погані чи хороші?
Чи можна довіряти бюрократичній машині? Чи вірите ви в те, що очільники ведуть вас до того, що вони обіцяли на виборах? Якщо ви ставите всі оці питання і багато інших, ви можете сформулювати свої в коментарях, знайте, ви популіст. Адже ви ставите ті питання, які турбують вас. Вас, громадян, звичайних людей. Звичайних людей, які мають звичайні емоції, які мають звичайні бажання. І те, що ми сказали буквально з вами хвилину тому. Страхи. Страхи, якими керують, управляють чиновники. І основна технологія політична адміністрування страху – це назвати всі ось ці питання і ті, які ви написали в коментарях, популізмом. Вони скажуть вам, що ці питання і пошуки відповідей на них – це популізм. І він не може мати ніякого конструктиву. Хто придумав слово «популізм»? Хто нав'язує його українському народу? Чому ми з вами боїмося питань, які стосуються кожного з нас? І головне, чи не здається вам, що використання слова «популізм» від чиновників, від політичних діячів, від деяких експертів, навіть від деяких журналістів – це певна маніпулятивна технологія по принципу «замовкни, ти не можеш, ти не здатен впливати на суспільні процеси, і все, що ти говориш, не може бути реалізовано. Ти примітивний, ти малий, ти не навчений. А ось ми знаємо, як потрібно». На мою думку, вони нав'язують нам це слово тому, що вони хочуть жити в раю, поки ви живете в аду. І коли ви ставите питання про те, а чи дійсно ось ця ситуація, в якій ми з вами живемо, прийнятна, вона безтермінова, а чи не можна покращити, а чи не можна зробити наше суспільство більш чемним, чесним, відвертим, законослухняним, чи не можна поставити чиновників під певний контроль, як змусити їх не красти з нашого бюджету. Виявляється, всі ці питання популістичні. І ставити їх, і шукати відповіді на них – це популізм. Чи дійсно популізмом є прагнення жити краще? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще питання вас цікавлять. І ми обов'язково проведемо такий бліц-відео, де ми спробуємо відповісти на ваші питання. І головне, що мене цікавить – чи є прагнення жити краще популізмом? Отже, ми з вами домовились, що популізм – це певна технологія влади, коли чиновники, які вже при владі, які десь взялись інколи незрозуміло звідки в владі, говорять вам, ти не можеш ставити купу питань, тому що всі ці питання популістичні. Ти не розумієш, наскільки складні процеси, розуміємо тільки ми. Але я, як громадянин України, запрошую вас до розмови про те, а що можна було би покращити в країні. Те, що зараз я вам запропоную, це моє бачення того, що б мені хотілося, щоб в країні було змінено. А ви спробуєте оцінити кожен пункт, як такий він можливий чи ні. І чи потрібно нам це чи ні. Від цього буде залежати популістичні ось ці твердження чи ні. Маю до вас одне прохання. Все, що ви почуєте, спробуйте оцінити за двома критеріями. Перше, чи це необхідно для нашої країни? І друге, чи можна це реалізувати? Інколи в певній довгостроковій перспективі. Адже дійсно простих і швидких рішень не завжди є. Проте ті, хто вам говорять, що немає простих рішень ні в яких питаннях, теж вами маніпулюють. Ми сьогодні бачимо скандали навколо МСЕК. Ми бачимо, як деякі люди накопичили мільйони, і відчуття таке, що це ніхто не знав, це ніхто не бачив. Невже важко врегулювати цю ситуацію? Відповідь проста – ні. Але всі ті, хто мусив це бачити, робили вигляд, що вони цього не бачать. І так, давайте підемо до питань. Перше. Раціональність замість ідеології в інформаційній політиці. Спробуйте відповісти на питання. Чи можливо це?
Чи потрібно це для нашої країни? Чи не занадто багато ідеології у нас в економіці, в політиці, в соціальному житті, в тлумаченні історії, в тлумаченні нашого майбутнього? Чи не захопились ми ідеологією і поставили раціональність в заручники від ідеології? Чи не зробили ми ідеологію раціональною замість того, щоб жити в раціональному світі, в світі світла, а не тіней? Друга пропозиція. Свобода преси – не марафонний простір. Ми з вами пам'ятаємо періоди, коли ми жили у відкритому інформаційному просторі. Сьогодні період війни, і сьогодні ми розуміємо, що інформаційний простір – це також і поле битви. І тому до деякої міри інформаційний простір дійсно, можливо, повинен відповідати теж певним канонам ведення війни. Але чи є цей стан нормальний? І чи повинен він бути після війни? Спробуйте дати відповідь. Чи можна зробити свободу думки, свободу преси, свободу журналістики? І чи потрібна вона для країни? І чи тяжко це реалізувати при бажанні? Третє питання. Руки геть від громадян. Лише вимоги закону. Ми з вами живемо в світі, де чиновники, деякі експерти, деякі псевдоексперти, користуючись якимись шаблонними тезами, пояснюють нам з вами, якими ми повинні бути. Я вибачаю за це слово, воно буде подано мною тільки в негативній конотації, але це якась совковщина. Це щось абсолютно для нас, вільних громадян, чуже. Ми звикли жити в суспільстві відкритому, про що писали західні дослідники, філософи, політологи, і як живе сьогодні західний світ. Сьогодні ніхто в західному світі не нав'язує людям те, якими вони повинні бути. Толерантність, повага до людей – це найперше і єдине, що цінується в розвинених демократіях. Ми ж почали жити в суспільстві, де інколи чиновники і політики, які самі частину свого життя прожили недоброчесно і недобросовісно, розповідають нам сьогодні, якими ми повинні бути. Я вважаю це неправильним. І ми заслужили на право бути собою. Тому лише закон і норми закону. Все інше – це персональна справа кожної людини. Це стосується абсолютно всього, якщо ви мене правильно зрозуміли. Наступний пункт – зниження податків. Содержанок чиновників потрібно відправити на пенсію. Ви подивіться, якими масштабами добра вони живуть. Я не знаю, чи був хтось із вас в будинках можновладців, але якщо ви були, то ви могли вийти з цих будинків хворими. Хворими від того, що ви могли побачити. Це будинки в кілька тисяч квадратних метрів. Це криті басейни, це коштовності, це золото, це хатні робітники і робітниці, це охорона, це автомобілі, це закордонна нерухомість, це все елітне. Вони самі це заробили? Вони беруться з наших з вами кишень. Беруться гарно, майстерно, і ніхто їх не зупиняє. Чи можна це зупинити? Чи є це популізмом? Чи, можливо, це необхідність для нашої країни? Так, це складна задача. І нам не завжди бачиться, а як це можна реалізувати, адже громадяни України, навчені гірким досвідом обману під час виборів, знають, систему подолати вкрай тяжко. Але потрібно. Без цього ми не можемо вижити. Без цього ми не зможемо побудувати країну мирну. Адже на нас навішали таку купу кредитів, що податки, які підвищили нещодавно чиновники, це тільки початок. Свого рівня життя вони не знижують. Як продовжували, так і продовжують вони жити мега-заможня за ваш кошт. Вони хочуть, щоб ви жили в аду, щоб вони жили в раю. Я буду повторювати цю тезу сьогодні протягом ефіру. Ви її маєте запам'ятати. Наступне. Конфіскація та в'язниця за мародерство бюджету. Поставте перед собою питання, що буде з вами, якщо ви у сусіда вкрадете велосипед? Вас посадять. Вас обов'язково притягнуть до відповідальності. То чому ми вважаємо популізмом кримінальні справи
і конфіскацію майна у тих людей, які вкрали у нас бюджетні кошти. Чому це популізм? Чому це неможливо зробити? Відповідь проста. Тому що є страх вийти на самих себе. Є страх, що ти зачепиш когось дуже наближеного до твого начальника, когось наближеного до того, хто управляє процесами. І цей страх не дозволяє розв'язати цей клубок. Бо все взаємопов'язано. Там, у них. Але чи потрібно це для країни? Чи потрібно країні позбавитись ось таких людей, які на вашому горі, на вашому страхові заробляють собі страшні кошти? І це неправильне слово я вжив. Заробляють. Вони крадуть. Давайте будемо відвертими. Наступний пункт. Бізнесу максимальну свободу в рамках закону і потреб держави. Я не буду довго зупинятись, але те, що відбувається сьогодні в державі з кошмаренням бізнесу, це неправильно. Адже бізнес – це як стартапи, які розвиваються щодня, і люди намагаються заробити собі кошти на проживання, нічого не просять у держави. Вони просто кажуть, дайте нам спокій, дайте нам можливість заплатити 10, 15, 20% податків, але не кошмарте нас. Ми зробимо державу багатою, але відстаньте від мене. Нещодавно я закінчив опрацювання однієї книги, яка так і називається. Відстань від мене, і я зроблю тебе багатим. Я думаю, що ми повинні зробити державу такою, яка не чіпляється до бізнесу. Але і бізнес має сплачувати той податок, який посильний, а не шукати схеми для того, щоб не сплачувати податки, які йдуть ось тим людям, які живуть навіть під час війни в раю. Наступне. Інтереси громадян – перший пріоритет на міжнародному рівні. Братани, дружбани, люблінські триунії – все це в пічку середньовіччя. Лише баланс пріоритетів і інтересів нашої країни. На жаль, ми не завжди бачимо, щоб наші чиновники дійсно представляли інтереси нашої країни. Ми завжди кланяємось перед якимись західними лідерами, перед їх баченням світу. І абсолютно втрачаємо розуміння, що за нашими плечима 40-мільйонна держава. Я з подивом інколи споглядаю фотографії деяких наших чиновників, які з великим захопленням фотографуються на сходах Капітолію, у яких чомусь на Фейсбук-аккаунтах американський прапор, і вони вважають це найвищим своїм досягненням, те, що їх прийняли десь там, десь хтось. Чому ми такі меншовартісні? І невже це популізм змінити відношення до власної держави і представляти її жорстко на міжнародній арені, виходячи з своїх інтересів? Невже Сполучені Штати Америки хочуть, щоб ми їм кланялись? Я не думаю, я не вірю в це. Інколи ми самі це робимо через свою меншовартість. Наступне. Перевірка чиновників на іноземний вплив. Надзвичайно важлива задача, як на мене. Адже інколи ми не знаємо, хто і звідки поставив нам чиновника. Чиї інтереси він представляє. Можливо, це завдання і є до деякої міри малореальним, і виглядає як популістичне, але дуже багато країн мають закони, які іменуються по-різному, але це закони про прозорість іноземного впливу. І якщо ви вже зараз сказали, що це в Російській Федерації, в Грузії, і це не наш шлях, то я маю на увазі зараз іншу державу. Я говорю про Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки давно реалізують закони, згідно якими ви не можете всередині Сполучених Штатів Америки представляти якісь інтереси якихось іноземних держав, і це ніде ніяк не декларується. Це неможливо. В країні, яка турбується про власні інтереси, про свою безпеку, це неможливо. Сьогодні ми не знаємо, хто йде, який чиновник, і звідки він, де він вчився, хто його представляє, хто його фінансує, хто вкидає йому в голову ті темники, які він розповсюджує для вас, з розумним виглядом, ідеологію раціоналізовано. І ви думаєте, що все раціонально, все розумно, всі аргументи є, але це не аргументи, це маніпуляція. Для того, щоб ви думали, що ви маєте жити тільки так, як ви живете зараз. І іншого шляху у вас немає. Наступне. Держава не втручається в справи церков. Я думаю, це важливе питання, важлива тема, яка потребує громадського обговорення, але, звісно, після війни.
те, що ми сьогодні спостерігаємо в недержавній сфері, мене особисто турбує. Інколи держава втручається в сфери, які не повинні бути частиною державного адміністрування. Проблема в тому, що коли держава втручається в сфери, які не належать до прямого адміністративного контролю з боку чиновників, паралельно з цим державні чиновники крадуть і мародерять з державного бюджету. Я думаю, державі є чим зайнятися, ніж як розбиратися з тим, хто якому Богу молиться. Хоча, знову таки, повторюю, для всіх громадян України повинен бути кримінальний кодекс, адміністративний кодекс. Якщо людина, в тому числі і діяч церкви, порушує закон, він повинен бути притягнутий до відповідальності. Наступний пункт. Освіта. Зупинити всі експерименти, які продовжуються в освіті. Я скажу дуже коротко. Повернемо дітям кашу. Кашу і борщ. Замість буряка, натертої моркви і скарг дітей, що вони приходять додому голодними. Хтось знову нав'язав нам якусь дивну модель. І знову не нашу. Не нашу. Не традиційну українську. Ми намагаємось бути кращими, нібито. Але це краще ми намагаємось відобразити в очах якихось партнерів, які нам здаються чомусь мудрішими, талановитішими, демократичнішими, важливішими за вас, за ваших дітей. Наступне. Мінімальна зарплата. Середньозважена для країн Європейського Союзу. Ось це той пункт, який може викликати в багатьох громадян України обурення. А як можна зробити середню зарплату? Як можна зробити мінімальну зарплату середньозважену до ЄС? А це 1000-1200 євро. Це популізм, скажете ви. Невже, спитаю я у вас, невже це популізм? Невже в країні немає коштів? Ви можете відповісти на це питання? Напишіть в коментарях. Ви вірите в те, що держава Україна бідна і не може встановити мінімальну зарплату на рівні мінімальних зарплат країн Європейського Союзу? Нехай це буде Східна Європа. Нехай це не буде Німеччина, Франція. Це не буде 4 тисячі євро зарплати у вчителя, як обіцяли нам в 2019 році. Але у вчителя-початківця, у лікаря-початківця має бути 1000-1200 євро початкової зарплати. Тільки тоді люди прийдуть в освіту, в медицину, в державні органи. Тільки тоді. Наступне. Це широка дискусія щодо переходу на єврозону. Мені здається, що ми з вами інколи застрягли в своїх моментах економічного життя, і нам дуже тяжко вирватися з них, тому що ми не до кінця інтегровані в європейські структури. І це не план, це не завдання, яке потрібно вирішити. Я би хотів, щоб в країні була дискусія щодо того, а що нам дасть, якщо країна перейде на євровалюту. Щось мені підказує, що це суттєво стабілізує економіку України і дозволить вам жити в рамках європейських цін, але і європейських зарплат. Власне, те, що ми з вами і просимо. Ми готові платити європейські ціни. Ми готові жити за європейськими тарифами. Ми не готові жити по іншій моделі, яку пропонують нам чиновники. Живіть на українську зарплату, але платіть європейські тарифи, європейські ціни. І хто з вас був, є нині в Європі, може підтвердити, що в Україні ціни інколи вищі, ніж в Європі. Все це тому, що ми не до кінця інтегровані в єврозону. І коли ми говоримо про Євросоюз, коли ми говоримо про входження в різні альянси, ми повинні розуміти, що ці моменти можна реалізувати вибірково і частково. Перейшовши на єдину валюту, перейшовши на схожі моменти законодавства, зменшивши тиск чиновників на суспільство, що є в європейських країнах, побудувавши дійсно якісну освіту, а не її імітацію, багато що можна зробити до того, як просто заявляти про входження в Європейський Союз. І, можливо, потім
Європейський Союз і так буде бачити, що ми і так відповідаємо всім нормам Європи. І запрошення буде абсолютно природнім. Наступне питання – це заборона дискримінації громадян з тимчасово окупованих територій. Це можна зробити і це потрібно зробити, адже ми з вами невинні, на якому боці ми опинились. І той, хто не встиг евакуюватися, вивезти своїх дітей, маму, дитину, свого песика, адже не всі чиновники і не всі змогли свого песика довести 25 лютого до кордону. Люди мають різні долі, і вони не повинні через це страждати, а тим паче бути об'єктами якихось кримінальних або інших переслідувань. Наступне – це зняття заборон на ведення політичної діяльності. Україна завжди була різнобарвною, різнокольоровою, і ми звикли до того, що є свобода думки, що є свобода преси, що є свобода висловлення думок. Це характеризує наше суспільство. І попри війну, попри те, що ми сьогодні розуміємо, є певні обмеження, вони є і в сфері засобів масової інформації, є і певні політичні обмеження, ми все це розуміємо. Але ми не маємо втратити те, що ми вільні, що ми суверенні, що ми любимо брати участь у житті нашої країни. І ті чиновники, які сьогодні забороняють нам це робити, ярликуючи наше бажання бути причетними до організації політики і життя країни, іменуючи це все популізмом, я думаю, ці політики представляють якусь іншу, але не європейську модель розвитку України. Ще кілька пунктів, для того, щоб не втомлювати вас, з повним переліком ви можете ознайомитись на наших ресурсах. І буде цей перелік в коментарях під цим відео, але я просто перерахую вже без пояснення. Ви лише напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це потрібно для України чи ні? Це можливо чи ні? Тільки не характеризуйте весь список одразу. Характеризуйте кожен пункт. І ви зрозумієте, що все це і потрібно, і можливо. І так, контрактна армія. Фінансування 10-25% ВВП в повоєнний час. Наступне. Вступ до НАТО – бажаний, але не пріоритетний крок, якщо це буде нести загрозу поновлення бойових дій. Звісно, що у випадку, якщо бойові дії будуть зупинені. Пенсіонери. Пенсія не нижча 75% від середньої зарплати по країні. Популізм, скажете ви? Реальність. Реальність і необхідність. Ваша мама не має жити на $70 на місяць. Ви не повинні боятись вийти на пенсію. Максимальна пенсія. Ось тут я буду засмучувати деяких власників пенсій по 500 тисяч, по 200 тисяч, по мільйону в місяць. Так, є такі пенсії в Україні. Максимальна пенсія має бути не більше 3 середніх зарплат по Україні. Я думаю, що та людина, яка мала заробітну плату 300, 500 тисяч, мільйон на місяць, зможе облаштувати собі безбідну старість. Купити кілька квартир на здачу, можливо, заснувати якийсь бізнес. Підняти і дати освіту якісну своїм дітям, для того, щоб діти заснували бізнеси і підтримали своїх батьків, які вклались в них, бо мали на це можливість. Але пенсії в 500 тисяч на місяць, коли ваші мами отримують по 5-7 тисяч – не варіант. Нульова ставка податку для іноземного капіталу в сферах медицини, освіти, інноваційних та оборонних технологій. Думаю, що наявність нульової ставки на деякі види економічної діяльності надзвичайно важлива для країни. Це буде стимулювати інвестиції, це буде стимулювати робочі місця і головне – це буде робити нашу Україну більш інноваційною. І орієнтувати нас з вами на виробництво інноваційного продукту, в якого дуже висока ося додаткова вартість, а не просто оголювати ліси Закарпаття чи розорювати землі України. Захист свого виробника попри тиск партнерів. Вони все розуміють. Кожна європейська країна так чи інакше захищає свого виробника. Хто із вас нині в Європі, спробуйте там знайти, перелічити, скільки ви за день, за тиждень побачите китайських автомобілів. Але ж вони дешевші.
Невже європейці не хочуть купити автомобіль за 30 тисяч доларів, а не за 50? Аналогічний. Хочуть. Просто європейські країни вміють і захищають свого виробника. Україна теж повинна це робити. Наступне – розвиток мережі для електромобілів. Нехай це буде фантастика, але я пропоную гасло «Тесла» кожній українській родині. Я думаю, що Ілон Маск із задоволенням зробить великий дисконт українцям, якщо ми замовимо мільйон «Тесл». До речі, таке було в історії. Одна компанія замовила в Ілона Маска 200 тисяч «Тесл», і ці автомобілі були продані цій компанії і успішно використовуються до цього часу. Наступне. Українська та англійська мова природня для молоді від народження. Дійсно, сьогодні молодь більше говорить українською мовою, ніж російською, але значна частина українців все ж говорять російською мовою. І не потрібно це заперечувати. Я думаю, що еволюційним шляхом поступово ми перейдемо до того, що українська і англійська мова дійсно будуть природними для нашої молоді. Але не потрібно чинити надмірний тиск. Українці переходять на українську мову і намагаються говорити спочатку суржиком, потім це певний стиль, який ми називаємо азаровщина, але потім все вирівнюється. Нещодавно я був на книжковому марафоні, книжкова виставка, я з приємністю фіксував, як багато української літератури, сучасної, перекладної і своєї сьогодні є. Такого дійсно не було 15, навіть 10 років тому назад. Це правильний шлях, але він має бути еволюційним. Він не має йти через тиск, через всяких омбудсменів, які стимулюють доноси громадян одне на одного. Це неправильно. Палкою не можна зробити людей щасливими. Наступне. Повернення українців після війни – пріоритет для держави і жорсткі міграційні закони. Що означає жорсткі міграційні закони? Я думаю, це предмет окремої дискусії. Але я впевнений, що українці, повертаючись після війни, а цей процес буде невблаганним, вони не повинні зустріти на своїх місцях те, про що нас попереджували вже деякі чиновники і деякі вчені. 300 тисяч мігрантів щороку. Я вибачаюсь. Потрібно спочатку потурбуватись про українців. Щоб, повернувшись сюди, вони не застали на своїх робочих місцях, в своїх домівках, з своїми дівчатами іноземців. У нас велика нація, у нас великий народ, і про цей народ потрібно потурбуватися. Європа теж має жорсткі міграційні закони. І Сполучені Штати також. Чому ми не можемо? Ми можемо. Ми зобов'язані захистити нашу країну хоча б на деякий період після воєнного часу. Наступне. Зарплата бюджетної сфери. Початківці – не менше 1000 євро. Молодь має прийти в державні структури від садочків до уряду. Ми про це вже з вами говорили. Я впевнений, що це можливо. Ми не обіцяємо 4 тисячі. Це дійсно захмарна цифра навіть для деяких європейських країн. Але зарплата в 1000 євро початківцям – це те, що потрібно зробити. Адже сьогодні у нас немає вчителів, у нас немає лікарів. Люди не готові 5,5 років вчитись, отримувати магістерський ступінь, а потім прийти в школу на 10 тисяч гривень, на 8 тисяч гривень. Або лікар, початківець, провчившись 7, 7,5, 8 років, приходить на зарплату в 7-8 тисяч. Хіба він буде працювати? Невже така людина буде якісно вас обслуговувати? І невже держава не може стимулювати і підтримувати таких людей? І останнє на сьогодні. Пенсійний вік 60 років для чоловіків і жінок без перегляду цього показника до 2045 року. Розберіть ці пункти, напишіть свої. І спробуйте ще раз відповісти на питання. Чи потрібні вони для України? Чи всі ці пункти можливі до виконання? І важливо, напишіть ваші пункти, що потрібно для країни, що можна реалізувати для того, щоб ви відчували себе заможніми, в безпеці, для того, щоб ви розуміли, що країна для людей і ви для країни. І щоб оте гасло «Не думай, що країна зробила для тебе, думай, що ти зробив для країни» дійсно було керівництво до дії кожного з нас. Все реально. Інше питання,
чи вірите в це ви? Чи готові ви також трішки змінюватись для того, щоб гасла, які сьогодні вам здаються популізмом, завтра стали нашою буденністю? Наступне питання, яке ми сьогодні піднімаємо, це питання про те, вже не друзі, вже не партнери, вже не союзники, вже не зрозуміло хто. Нещодавно в ефірі одного із каналів, ну, як на мене, він транслює те, що ми чуємо інколи в єдиних новинах. Так ось, з'явився експерт, який повторив ту тезу, яку я повторюю 2.5 роки. Не існує в політиці і в міжнародних відносинах друзів. Не існує союзників. Не існує дружбанів, братанів, люблінських трикутників, угод. Існують тільки інтереси. І якщо ти знаєш інтереси твоєї держави, ти можеш успішно модерувати і міжнародну політику. Західні партнери не вимагають любити себе. Вони просять їх поважати і представляти те, що потрібно для твоєї країни. Але чиї інтереси? І головне, чи ваші інтереси представляють сьогодні чиновники? Чим вони послуговуються, приймаючи рішення? Що останнє вони у вас запитували? Адже колись нам обіцяли, що кожне питання, важливе для країни, буде предметом обговорення і, головне, голосування українського народу. Адже ми знаємо, як проводяться обговорення. Збираються потрібні люди, які говорять потрібні комусь речі. А ось голосування проведене через Дію. Референдум неможливий, але Дія, будь ласка. Проте, що останнє ви бачили в себе в Дії? Яке голосування? Я вам підкажу. Там голосування про дитяче Євробачення. Напевно, нічого більш важливого і нічого важливого більше в Україні не відбувалось, якщо у нас з вами не запитували. А тому абсолютно раціональним і абсолютно законним виникає питання, наскільки прозорими, раціональними, виваженими, експертними є прийняті ними для нас закони, процедури, постанови. У вас є відповідь на це питання? Чи відповідь на це питання і саме питання – це теж популізм? Звісно, що ті, хто приймають закони, ті, хто нав'язують нам свою думку, свою точку зору, інколи взяту незрозуміло де і незрозуміло звідки, або як мінімум не пояснено українському народові нормально, раціонально, без ідеологій і без оцього псевдо інколи експертного середовища, всі ці думки, всі ці ідеї, на жаль, сприймаються українським народом не як шлях до виконання, а як те, що, ймовірно, погіршить наше життя. А тому спробуйте відповісти на питання. Чи представляють сьогодні чиновники ваші інтереси? І якщо ви відповідаєте так, тоді спробуйте відповісти на ще одне питання. А звідки вони знають про ваші інтереси? Звідки? Звідки вони дізнались? Вони з вами спілкувались, вони виїжджали до вас на відповідний майданчик публічний. Вони з вами, можливо, переписуються. Можливо, у когось із можновладців є відкриті чати, де ви можете поставити їм питання. Звідки вони знають ваші інтереси? Це питання не популістичне. Це питання виживання України, адже це питання довіри чиновників до влади, чиновників між собою і, головне, чиновників до українського народу і українського народу до чиновників. Сьогодні я спостерігаю, що ми втратили цей баланс довіри. І це проблема. Це не популізм. Це те, що має бути вирішеним, якщо ми хочемо будувати справедливу державу. Ми так багато з вами чуємо про справедливий мир, але чомусь ми з вами інколи бачимо, як несправедливо держава ставиться до своїх же громадян. Чи можна побудувати справедливий мир в країні, в якій держава інколи несправедлива до власних же громадян? Спробуйте знайти відповідь на це питання.
Як це не виглядає дивним, але відповідь на попереднє питання, чи представляють чиновники ваші інтереси і чи цікавляться вони вашою думкою, вона прямо відповідає і прямо пов'язана з тим питанням, що війна в Україні невигідна Сполученим Штатам Америки. Бачите, як здається, де Сполучені Штати Америки, де ваші інтереси і чому? Чому відповідь на питання про те, чи чиновники цікавляться вами і вашими інтересами, це також і відповідь на питання, чому Сполученим Штатам Америки невигідна війна. Що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо з вами сьогодні, що Російська Федерація концентрує навколо себе абсолютно недружні для штатів країни. Це і КНДР, це і деякі інші країни, зокрема БРІКС збирає Російська Федерація, і там також будуть розглядати певні питання антисанкційного характеру. Перехід на іншу валюту, відмова від долара і так інше. Я не думаю, що країни БРІКС на це підуть, але ситуація загострюється. Країни намагаються представити свої інтереси і чинити тиск одне одному. Що бачимо ми на цьому фоні? Ми бачимо дуже просту сентенцію, тобто фактично простий висновок. У всіх цих держав є кристалізовані інтереси. Тобто інтереси є і вони абсолютно конкретні. Ми, на жаль, цієї спільності наших інтересів знайти не можемо. Ми говоримо словами великими, важливими про зупинку війни, про мир, про справедливий мир. Ми говоримо про колективну відповідальність. Але все це слова. Слова, які інколи не наповнені змістом. Або вони наповнені змістом, який не розуміють наші партнери. Вони хочуть конкретики. Власне те, що і об'єднує країни, коли вони мають ситуативні союзи, маючи цілком конкретні інтереси в цілком конкретний час і простір. Що ми бачимо сьогодні? Захід думає, Захід очікує вибори, Захід дає нам чергові кредити, Захід тисне на Україну. Можливо, давайте з цим завершувати? Захід через своїх агентів впливу передає меседжі для народу України. Які ці меседжі? Ви їх, напевно, чули. Воювати будуть жінки. Нещодавно ми цю тезу почули про те, що, виявляється, якщо потрібно зберегти Європу від війни, то ми будемо мобілізувати своїх жінок. Мобілізація може бути з 14 років. Нещодавно один із лідерів думок висловив думку про те, що в потужних африканських країнах хлопчики воюють з 12 років. Чому в Україні не повторити цей передовий досвід? Підвищення податків – це правильно, це невблаганно, адже в Європі платять податки. Вам, правда, не скажуть, що в Європі ці податки адмініструються і жорстко контролюються. Але так, в Європі платять великі податки. Тому і ви будете платити великі податки. З останнього, яке вкидається нам з вами в інформаційний простір, що мене особисто здивувало, кого хвилює корупція в Україні, а не збереження країни, то валіза, вокзал, Варшава. Вже це було. Пам'ятаєте, чемодан, вокзал, Росія. А тепер вже валіза, вокзал, Варшава. Невже це наша позиція? Невже це вираження, квінтесенція наших інтересів? Невже оце все можна представити нашим партнерам як наш інтерес, конкретний інтерес? Проблема в тому, що навіть коли наші чиновники їдуть і просять конкретну допомогу, то Захід починає здавати задню. Захід починає думати. Тому що надто багато не конкретики, надто багато ідеології, надто багато слів сказано. І вони не впевнені, що це конкретика, яка може піти на досягнення конкретних цілей. А не знову цілей, які як горизонт. До них можна довго йти, але неможливо дійти. Отже, підсумок сьогоднішнього випуску – це говорити правду. Не боятись ставити питання. Не ховати голову в пісок тоді, коли від тебе, від нас, від мене залежить майбутнє країни. Ми сьогодні всі
перед обличчям цієї війни рівноправні. Ми сьогодні всі ризикуємо нашим життям. А тому не може ніхто, де б він не був, на якій посаді, і при якій владі, і при яких грошах, ніхто з них не має права більшого голосу, ніж кожен з нас. Говорити правду, бути сміливим, підтримувати правильні ідеї, правильні раціональні слова – це ваш сьогодні обов'язок. Нічого більшого я особисто від вас не вимагаю. Просто будьте на боці об'єктивності, добра, справедливості, чесності. Будьте на боці миру. Сьогодні ми бачимо, що війна невигідна Сполученим Штатам Америки. Вони це прямо говорять. Війна невигідна країнам Європейського Союзу. Але ми не відповіли з вами на питання про те, а чи вигідна або невигідна війна Україні. Парадокс, скажете ви, адже війна невигідна Україні. Якщо так, то чому сказати про перспективу довгої війни в Україні нормально і вітається, і не забороняється, і не переслідується, а говорити про мир, про зупинку бойових дій, про повернення територій дипломатичним шляхом – це табуйовані і не дуже бажані теми. А ще рік тому такі слова взагалі не звучали в ефірах телеканалів. Давайте спробуємо ми з вами зрозуміти, що заважає нам сьогодні виробити консолідовану позицію. Нас лякають війною через 5-10 років, якщо ми зупинимось. Але ми не знаємо, як прожити і вижити наступну ніч. Нас переконують, що корупція не на часі. Прямо про це говорять, не соромлячись. Але глибоко в душі ми з вами переконані, що корупція та мародерство – це один із факторів, які не дозволяють нашій країні вийти з цієї війни, а нашим військовим зберігати наше життя. І їх життя. Нам намагаються закрити рота, натякаючи на заборони Телеграму, Тіктоку, деяких ресурсів медійних. Але ми підозрюємо, що наші слова боляче б'ють тих, хто перетворив війну на владу, на збагачення, на вплив для себе персонально. Нам показують дані соціологів і кажуть, що ми єдині, ми цілісні, але спілкування з колегами, партнерами, друзями доводить зворотнє. Ми не єдині. Ми всі маємо власний рецепт життя у цій країні. Давайте не будемо приховувати. Кожен знайшов себе і свою траєкторію адаптації до цієї війни. Тяжко бути єдиним з власником тумбочки на 5 мільйонів доларів. Нам пояснюють, що перевибори можновладців не на часі, адже це розхитуватиме суспільство. Але дивлячись на набиту доларами тумбочку, ми ставимо німе питання. А чи не намагаються чиновники зберегти нажите під час війни? Чи не заперечують вони свободу вибору з метою відтермінування приходу до влади тих, хто буде ставити купу незручних питань? Тих, хто може забрати все, що нажите, з такою відчайдушністю, з такою байдужістю, з безстрашністю відносно закону і людьми. Ми сьогодні з вами поставили багато складних питань. Ми почали з вами з поняття популізму. Ми почали з вами з того, що кожен із нас сьогодні має не просто право, а обов'язок ставити складні питання і шукати їм відповіді. Не вірте тим, хто говорить вам, що все це популізм. Не вірте тим, хто заперечує можливість кращого майбутнього для країни. Все, що вони хочуть, щоб ви закрили рота і не заважали їм тирити бабки під час війни. І кожен долар, який вони крадуть не гривні. Це ваше життя, це життя наших воїнів, це наша перспектива. І що головне, це недовіра з боку наших партнерів. Бережіть себе, це були «Дзеркала часу», і я, Ігор Дзинський Сергій. Зустрінемось наступного тижня.